одним словом, наш заклад, в принципі, менш-більш, я думаю, виконуються норми санітарні. У нас, в принципі, і до того був попередній запис, ми нас напустили заклад з засобами дезінфекції. При вході є засіб і на кожному столі майстра. Стараємось дотримуватись маскового режиму. Також у нас є наявні маски, які ми за потреби можемо дати клієнтам. Ну і в принципі заклад великий, дистанційно ми вписуємось всі норми. Також за потреби, типу адміністраторка просить всіх відвідувачів продезінфікувати руки, питає їхній загальний стан. За потреби в закладі наявний також безконтактний термометр, типу якщо є ознаки ГРВІ і т.д. ми проводимо замір температури. Збільшили також час на послугу для того, щоб не створювалися черги. Тобто для кожної стрижки майстер має час простерилізувати весь свій особистий інструмент для того, щоб прийняти наступного клієнта, в тому числі і крісло і т.д. і т.п. Тобто всі поверхні, з якими контактує потенційний клієнт. Також адміністраторка на протязі дня дезінфікує там всі контактні поверхності, типу стола, стійки і так далі. Якщо говорити про цю нову політику, чи змінилася вона після карантину? Ні, після карантину ця нова політика не змінилася, тому що, в принципі, її не повинна була. А сам потік відвідувачів, він більший? Ну, ясне діло, що після карантину там в перші два дні такий досить серйозний бум, тому що там практично два місяці люди не дуже мало де постригтись, і зараз хочуть відвідати заклад. Uh-huh. А там стерилізація поверхень відбувається після кожного відвідувача, так? Так, звичайно, після кожного відвідувача майстер зобов'язаний стерилізувати власне місце. Є наявні на столах, на кожному столі засоби дезінфекції, і ми це робимо. А якщо говорити про відвідувачів, то ви їх стрижете, відвідувачі самі в масках, чи це при бажанні самого відвідувача? Взагалі, якби, скажімо так, стараємося, щоб це було в масках, але не завжди це можливо, тому що ми надаємо умовно, наприклад, такі послуги, як стрижка бороди. І тому, типу, стараємося так, але це не завжди так. І кожен майстер там оснащений одноразовими засобами індивідуального захисту, там багаторазові маски, які ви можете побачити, в принципі, на відео, і рукавиці, які там змінні після кожного клієнта. Ми з цього боку стараємось забезпечити клієнта і щоб все було адекватно. А кількість працівників на одній зміні, вона якось змінилася, зменшилася чи збільшилась? Чи можливо так само, бо дозволяє саме приміщення? В принципі, я вважаю, що наш заклад вписується всі санітарні норми, тому що є постанова Кабміна, яка говорить, що там на одного клієнта повинно бути 10 квадратних метрів торгової зони. У нас заклад налічує 96 квадратів, з яких торгова зона десь квадратів 60, а місць по факту робочих 5. Того, якби в нас між столами ви самі можете побачити між клієнтами там мінімум 1.5 метра, тому ми працюємо на повну потужність, бо вписуємося всі санітарні вимоги і норми. А можливо, якісь години відбувається дезінфекція приміщення? Перед початком роботи відбувається провітрювання і в процесі роботи теж після кожного клієнта це відбувається, ясно діло. Я вже говорив, що ми збільшили час на записи для того, щоб кожного майстра був час, щоб там дезінфікувати своє робоче місце. Ну і по ходу роботи, знову ж таки, адміністраторка постійно контролюється все речі. А вам як перекору не страшно кожного дня стикатися з клієнтами? Можливо, вони хворі, можливо, ні? Ну, я, в принципі, захищений. Того, якось так, ясне діло, є там мінімальний такий мандраж, скажімо так, але з іншого боку, це моя робота, це дозволено, того ми це робимо. Доброго дня, мене звати Аня. Ви перукар? Так.
майстер-модельєр, працюю в лікарні «Імперія краси». Як змінився, можливо, режим роботи після карантину, після того, як ви знову почали працювати? Ну, режим роботи не змінився, клієнтів стало значно більше, звичайно, всі йдуть по записі. Ось, ну, я можу сказати, що перший або третій день – це стартова робота з 9 ранку до 8 вечора, не присідаючи, можна так сказати. А клієнти більш, можливо, з острахом приходять, просто там стрижіть мене якось обережніше, трошки відійдіть? Ні. Є досить багато клієнтів, які приходять і без маски, але так як ми самі себе страхуємо, то ми нам забороняють стрибки клієнтів без маски. Клієнт, звичайно, одягнений в маску, коли ми доходимо до вушка, ми знімаємо тільки резинку, обробляємо волосся і назад надягаємо резинку. А перукарів стрижуть самі в масках, так? Так, ми самі стрижемо в масках і рукавиці. А можливо, поверхня якось обробляється після? Так, дискусетом обробляється інструмент, вся поверхня після кожного клієнта. Дискусується інструменти, машинка, ножниці, щось і все. Зараз на зміні працює менше перукарів, чи так завжди було? Ні, так як було. А клієнти тільки по запису чи? Ні, якщо, наприклад, в мене є клієнт по запису і після нього є вільне віконечко хвилин 20, то якщо людина заходить, то звичайно ми її обслуговуємо. А чи можуть тут люди чекати, чи можливо навіть є якісь обмеження? Знаєте, ми стараємося так, що якщо люди її чекають, то чекають на вулиці. Стараємося, щоб один клієнт сидить тут, наступний обслуговується. А чи змінилася якось саме цінова політика? Чи збільшились ціни, зменшились? Ні, ціни в нас збільшилися на 10 гривень ще до карантину. Тобто в нас стрижка вартувала 80 гривень, а зараз 90 гривень. До карантину. І зараз так вона і далі. 90 гривень чоловіча стрижка. А вам особисто як перукарю не страшно підходити до людей? Можливо, вони навіть хворі чимось? Немає такого страху? Ну, знаєте, я не можу так сказати. Ну, стрижу я в масці, клієнт в масці. В принципі, мені ніхто не застрахований від того, чи ми там дезінфікуємо, чи не дезінфікуємо. Все рівно я ж знімаю маску, щоб пройтися тут стриженням. Ну, я не боюсь, не знаю. А самі клієнти, їх набагато побільшало? Тобто вже наперед записуєте на якісь дні? Ні, ви розумієте, як побільшало? Побільшало в тому плані, тому що 2 місяці не працювати. І, звичайно, таке як перукарня, клієнт повинен кожну 2 неділі, так і є по стандарту, кожну 2 неділі він приходить стрижку до мене. Тут 2-місячна перерва. І, звісно, кожен хоче перший. То перші 2 дні, то все було по запису розписано. Брали з вулиці, ви говорили наступному клієнту, записували, що прийшов через певний термін, чи сьогодні ще на певну годину, або вже, звичайно, завтра на наступний день. А клієнти як до цього, якось з розумінням ставились? З розумінням. Деякі, вчора, наприклад, був випадок, що клієнт чекав годину на вулиці. Я думала, що він по записі чи не по записі, до тих пір, поки не відчинено на двері, я вже вільна була. І говорю, що ви стригтесь, бо я по записі, але бачу, що у вас в приміщенні є клієнти, я не заходжу. Тобто люди самі дотримуються цього, щоб не порушувати право карантину. А не було таких, що навпаки, постріжіть мене першим? Там... Ні, у нас ніколи такого не було. Ні до карантину, ні після карантину. Так. Доброго дня, мене звати Дар'я, я адміністратор Дорогочопи Інспайр, який знаходиться на Гетьмана Мазету 5. Після того, як послаблений був карантин, ми відновили свою роботу, тобто хлопці зараз працюють, наші майстри не втратили свої робочі місця і ми працюємо повний робочий день з 10 до 9 години, так як і раніше. Тобто ми вжили всіх мір заходів, тобто ось ви можете побачити на мені, я в захисному екрані, і в масці, і в рукавичках. Тобто міри безпеки ми дотримуємося. Так. В нас є орхідея експрес, яким ви можете просто дезінфікувати свої руки і щоб залишатися в безпеці. Є відгуки такі, що деякі заклади підняли свої ціни. Тобто наші ціни на послуги не піднялися, залишилися такими, які були і до карантину.
кожну годину, тобто, наприклад, з 10:45 до 11:15 хвилин у нас є час на вологе прибирання, щоб ми продезінфікували поверхні і привели заклад до порядку. Якими особистими засобами захисту користуються перепарювачі? Наші хлопці також в масках, і в рукавичках, і в захисних екранах. Якщо майстер, наприклад, робить клієнтові бороду, він просить його зняти маску, тому що ви з ними розмиєте, це некомфортно і незручно. Тобто, якщо клієнтові роблять звичайну зачіску, то він знаходиться в масці? Так, він повинен знаходитися в масці. А взагалі кількість працівників якось зменшилася? Кількість працівників зменшилася, так. Тобто, раніше, якщо в нас могло бути 5 майстрів на зміні, зараз 2-3 майстри, тому що повинна бути дистанція орієнтовно 1,5-2 метри. Якщо ви можете побачити, в нас між кріслами, якщо, наприклад, один майстер тут, один посередині і один на самому кінці, то якраз орієнтовна відстань буде 1,5 метри і більше працівників на зміні не працює. Ми просимо відвідувачів, щоб вони приходили самі і без своїх друзів і тому подібне. Хіба що, якщо це дитина, засукували до одного з батьків. А клієнти тільки по запису, так? Так, клієнти лише за попереднім записом, тобто якщо клієнт прийде з вулиці і попросить, що він хоче записатися, ми його не приймемо, а попросимо, щоб він записався, або записався в нас на сайті, або зараз я би його мала знову записати. Ми закупили дезінфікуючий засіб, яким хлопці дезінфікують повністю всі поверхні, інструменти і тому подібне. Тобто це, як правильно сказати, медичний засіб, який вбиває повністю всі бактерії, і тому клієнти можуть не перейматися за своє здоров'я. А як часто це робиться? Після кожного клієнта? Після кожного відвідувача і тоді, коли відбувається прибирання, вологе прибирання, ми дезінфікуємо всі столи, і відповідно хлопці ще раз дезінфікують свої інструменти. А взагалі, що кажуть перукарі, не страшно їм виходити на роботу? Вони ж кожного дня з людьми спілкуються, стрижуть, дуже тісний контакт з ними. З тим, що дотримуються всіх мір безпеки, тобто хлопці не переймаються на рахунок цього, плюс якщо у клієнта є якісь симптоми, або, наприклад, він себе погано почуває, що тому подібне, ми просимо його записатися на інший день. І зараз ми вимушені би йому були відмовити в тому, щоб прийняти його, тому що не впевнені в тому, що він здоровий. Доброго дня, мене звати Ольга, я барбер барбершопу «Бульдог». Як змінився режим роботи після виходу з карантину? І скільки днів ви вже працюєте? Сьогодні ми працюємо другий день. У нас змінилося те, що зараз клієнти виключно за попереднім записом. І ніяких черг, ми робимо більші перерви між клієнтами для того, щоб встигнути краще все продезінфікувати, включаючи робочі місця, крісла, ручки дверей. Ну, в принципі, так. А години роботи не змінилися? Змінилися. Зараз ми виходимо, наприклад, зранку, ми вже не виходимо на 9 ранку, якщо у нас немає попереднього запису. Ми, в принципі, виходимо на першого клієнта, тоді, коли є запис. А самі робочі поверхні прибори дезінфікуються після кожного клієнта чи звичайно, в якісь години? Звичайно, після кожного клієнта. Ну, це не змінилося під час карантину, так було завжди. А цінова політика, можливо, якось змінилася? Не змінилася. Не змінилася. Ціни мене піднімали вже досить давно, в принципі, такими вони і залишилися. А працівників працює стільки, скільки працювало на зміні? Працівників працює менше. Ми збільшили відстань між кріслами. У нас спочатку тут було 3 крісла. Одне ми забрали для того, щоб нам просто не заважало. І ми працюємо так, щоб на оці от стандарти, що були для карантину уведені, там один працівник, один клієнт на 10 квадратних метрів, щоб нас воно відповідало нормально.
А ви постійно ходите в масках, в захисних рукавичках, так? Рукавички ми змінюємо після кожного клієнта. Маски в нас є багаторазові, можу вам показати, що також є ще змінні маски. А клієнтів, самі клієнти, вони в масках знаходяться? Чи? Клієнтів ми попереджаємо, клієнти в нас суто за попереднім записом, вони дзвонять, ми їх попереджаємо, щоб обов'язкова наявність маски і рукавичок. Рукавички ми поставили для клієнтів, вони є. Є місце, де клієнти дезінфікують руки, і якщо ми знімаємо рукавичок, вони їх натягають. Маски є всіх, хто з клієнтів не купити, маски є. А кількість клієнтів збільшилася, таки вийшли з карантину, і багато хто не стригся буквально 2 місяці. Кількість клієнтів, я не скажу, що дуже збільшилася. Можливо, бажаючих є більше, але... Якщо раніше у нас там було кожна годинка записана, кожних 40 хвилин, так як ми встигаємо з клієнтами, то зараз це менше. Зараз це один клієнт, одна година, один клієнт. Так як ми встигаємо швидше, хвилин 30-40, в принципі, вистачає часу ще на дезінфекцію інструментів, на прибирання робочого місця. Я вам як барберу не страшно стригти, голити клієнтів, чи все-таки карантин? Зараз на даний час, на час карантину, бороди ми не робимо, ми попереджаємо про це людей, тому що якщо клієнт сидить в масці, а це є обов'язкове правило, в принципі, бороду зробити нереально. Тобто тільки стрижка? Тільки стрижка, так. Не страшно взагалі до людей незнайомих підходити, стригти їх, адже карантин і хто знає, яка людина? Я думаю, що люди свідомі. Якщо в них є найменші ознаки ГРВІ, вони не будуть наражати на небезпеку оточуючих. Моя думка. Ну, в принципі, в нас є всі методи захисту, ми використовуємо, як тільки можемо. А люди не бояться приходити, можливо, якось з запаскою там просять, ой, на відстані трошки стрижіть, відійдіть від мене. Ні? Немає. Я думаю, що вже всім просто карантин трошки набрид, і всі вже хочуть пошвидше повернутися до нормального життя, до такого, яке було до. Якою ви бачите роботу вже після карантину? Ці перші дні пройшли, яка робота буде надалі? Чи будуть клієнти більш приходити, чи якось, можливо, навпаки, з'явиться... Знову новий спалах і знову закриють перукарні. Надіємося, що не буде нового спалаху. Надіємося на це. А робота, я думаю, буде просто морально легшою. Так як ми приходимо, ми перевіряємо наявність рукавичок, чи нам їх вистачить ще на один робочий день, чи там робочі 2 дні. Оце от навіть сама відстань між кріслами. Надіємося, що в нас просто розшириться колектив, так як було до карантину, нас буде виходити більше.